Війна, яку розв'язала Росія, перетворила на випробування життя не лише людей, а й тварин. Коти та собаки, хом'яки, пернаті та навіть змії. Усі вони потерпають від обстрілів, їх рятують з-під завалів та надають першу допомогу. Проте не всі готові приймати переселенців із тваринами. Тому господарі інколи вимушено залишають на вулиці чотирилапих. Як переживають війну хвостаті та вусаті? Далі. Ця родина значно більша, ніж може здатися на перший погляд. Повноцінні члени сім'ї – хвостаті та вусаті. Багіра. Одного разу ми знайшли об'яву, що є кошенятко маленьке, воно у під'їзді поки що живе, нікому воно не потрібне, ось можливо хтось його хоче взяти. І... Злата. Прожила зиму на вулиці, навіть там в об'яві було указано, що її одного разу, коли було дуже холодно, її віддирали від землі, бо вона туди ж примерзла. Мама це також прочитала і сказала, що нам треба її обов'язково взяти. Та персик. Побачили, що кошенятко руде, у нього одне око майже вибите, тобто воно було окремо від голови. І ну так, травма була, це звісно і кров там була, але кошенятко бігало. І ми зрозуміли, якщо ми не допоможемо йому, ну, воно загине. Пухнасту компанію доповнюють рибки і птахи. Велика війна застала родину в Харкові. І тут о 4-й ранку звуки вибухів. Ми подивилися у вікно, там зарево було. Там. Це було страшно, ми не розуміли, що відбувається. Але точно знали, куди треба вирушити першочергово – до зоокрамниці. У мене була одна переноска. Ну, тому що коли ми до лікаря водимо кота, ми їх по одному водимо, нам більше не потрібно було. Але я розуміла, що в мене 3 кота, і якщо щось срочно, терміново треба буде кудись поїхати, то всіх я не зможу взяти, тому що не вистачає переносок. У перші дні війни ночували то в підземному паркінгу, то у шкільному підвалі. Тварин забирали із собою. Вони не їли, не пили, вони кричать починають, ну, от, і трясуться. На початку березня родина переселилася до Дніпра. Речей – обмаль, головне – тварини. Взяли всіх тварин. Пташок ми тоді посадили в клітку від хом'ячків, бо в нас колись були хом'ячки, а клітки залишилися. Котиків посадили в переноски. Рибок ми вирішили вести в 5-літровій банці. Винайняти житло з таким звіринцем було завданням із Зірочкою, але Крістіна мала тверді аргументи. Риби – мовчазні, птахи – покладливі, коти – порядні. Але, скажу так, нам дуже пощастило, що ми знайшли, нам порадили хазяйку цієї квартири, і вона була згодна, що в нас 3 коти. На новому місці коти стресували. В якості антистресу обрали ось цей диван. Коли ми приїхали з Харкова перші дні, ось під цим диваном коти ховалися, бо вони боялися, це була для них незнайома квартира, незнайоме житло. Наразі тварини почуваються як вдома, каже Крістіна, хоча й дотепер реагують на гучні звуки. Коли чують тривогу, коли дивляться, як йдуть в коридор їхні хазяєва, вони також йдуть у переноску і там ховаються, думають, що їм там буде більш спокійніше. Залишати тварин чи брати із собою – такого вибору в родини не було. Вибір був очевидний. Краще менше речей можна взяти. Речі ми можемо купити. Ну, да, я розумію, ми там втратимо якусь сукню, якийсь, можливо, не знаю, телевізор ми втратимо, щось. Але ми потім можемо заробити гроші, ну, купити. Ми можемо купити це, якщо нам потрібно. А ось якщо ми втратимо тварину, яка нам довіряє, ну, після цього буде важко жити. Валентина Максимович, Богдан Черевко, Open News, телеканал «Відкритий».